але органи поліції Нацгвардії намагалися толерантно відносно до людей, максимально діяти в межах чинного законодавства, зробити свої функції. Навіть, щоб ви розуміли, у працівників Нацгвардії поліції не було вимог яків, які передбачені при забезпеченні публічної безпеки. Для того, щоб мінімізувати причинення тілесних ушкоджень. Але, на жаль, подіями, які відбувалися, були кваліфіковані дії осіб за п'ятою статтями Кримінального кодексу. І вчора було внесено на вчорашній день, на сьогоднішній ранок, поки що 5 кримінальних проваджень до єдиного реєстру досудових розслідувань. Це такі статті, як 293 Кримінального кодексу, вибухове порушення громадського порядку, частина перша статті 294 масові заворушення, частина 2 статті 161 Кримінального кодексу України порушення рівноправності громадян залежно від расової національної незалежності, належності вибачається. Також за частиною 1 статті 279 Кримінального кодексу блокування транспортної комунікації та частиною 2 статті 345 погроза до насильства щодо працівника правоохоронного органу. Що можу сказати? Дійсно, була така ситуація важка, тому що люди хотіли зрозуміти, що відбувається і так далі.